Вітання усім, хто в цей день і в цей час стежить за парламентським ефіром. Традиційно у цій порі я, Олександр Десятніков, і моя колега, ведуча Наталія Андрущук, а разом з нами і уся наша команда, інформуємо вас про останні події і новини з Верховної Ради. Ну, от, власне, всі ефіри, які відбуваються на телеканалі «Рада», ви паралельно можете переглянути на всіх сторінках соціальних мереж. Зараз ви їх бачите на екрані, отже, залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими ефірами. Ну і традиційно, коротко про цей день в історії. Щороку, 2 грудня, світ відзначає Міжнародний день боротьби за скасування рабства. Таке рішення ухвалила Генеральна асамблея ООН в 1949 році. У світі, на жаль, і досі існують сучасні форми рабства, такі як сексуальна експлуатація, використання дітей у збройних конфліктах, примусові шлюби, продаж наречених, торгівля людьми. За даними ООН, понад 40 мільйонів осіб на планеті живуть сьогодні у рабстві. Уповноважений Верховної Ради із прав людини Людмила Денісова наголошує на необхідності забезпечення належного рівня запобігання та протидії такого ганебного явища, як торгівля людьми. Щоб не стати жертвою, завжди ретельно вивчайте будь-яку пропозицію працевлаштування, особливо за кордоном. Навіть якщо довіряєте тому, хто її пропонує, цю роботу, власне, вам. А в разі, якщо ви постраждали або вам стало відомо про скоєння такого злочину, зверніться за консультацією та допомогою на національну гарячу лінію. Ну, а про що ж ми будемо говорити сьогодні з гостями нашого ефіру? Про це далі в нашому анонсі. Кредитна програма «Українська мрія», економічні паспорти для дітей та множинне громадянство для діаспори. Під час щорічного звернення президент озвучив низку амбітних ініціатив. Фінішна пряма бюджетного процесу. Проєкт головного фінансового документу в другому читанні та в цілому депутати планують розглянути вже сьогодні. В порядку денному також і питання столиці, чи знайдуть компроміс влада і опозиція, та якою буде остаточна редакція резонансного законопроєкту. Отже, про все це і не тільки будемо говорити сьогодні із гостями нашої студії. Традиційно це будуть народні депутати України, представники усіх депутатських груп та фракцій, представлених у Верховній Раді. Зокрема, незабаром в нашій студії очікуємо на Дмитра Соломчука, народного депутата від фракції «Слуга народу», та також Павла Бакунця, народного депутата від депутатської групи «Довіра». Ну, а я нагадаю, що 2 грудня 1991 року низка країн, це, зокрема, Польща, Канада та Росія, визнали Україну як незалежну державу. Цьому, нагадаю, передувало проведення всеукраїнського референдуму. Буквально вчора Україна відзначала цю велику історичну подію. Давайте подивимося і знову згадаємо, як це було. Так, українській незалежності, сказали наші громадяни рівно 30 років тому під час першого всеукраїнського референдуму. В майбутньому Україна буде самостійною, незалежною і сильною державою в світі. Цьому рішенню передував акт проголошення незалежності України, ухвалений Верховною Радою 24 серпня 1991 року. Напередодні ж референдуму президія парламенту звернулась до народу з проханням про підтримку, аби негативним результатом не виступити за залежність України від іншої держави. Тож вже 1 грудня 1991 року розпочато новітню історію держави. На понад 34 тисячах виборчих дільниць близько 32 мільйонів українців, які мали право голосу, отримали бюлетені з єдиним запитанням – чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України. За проголосували понад 90% співвітчизників. Відтак незалежність держави була підтверджена волею народу. А вже за рік Україну визнали 130 країн світу. Отже, така важлива дата, і відзначали ми її вчора, 30 років референдуму про незалежність України. Ну, а ми все ще чекаємо гостей нашої студії, і наразі мені підказують, що вже готові до включення кулуари парламенту. Там, нагадаю, перебуває наша знімальна група і наша колега, ведуча Олеся Ніцевич. Олесю, доброго ранку. А як твій настрій? Чого очікуєш сьогодні від зустрічі з своїми гостями?
Добрий ранок, колеги. Ну, я вам зізнаюся, що ви поставили мене в таку несподіванку. Тепер у мене настрій дуже бадьорий, я би сказала, надто бадьорий цього ранку. Але я вам дякую, бажаю гарного дня. Я вітаю всіх глядачів телеканалу «Рада». Це проект «Парламент». Сьогодні ми перебуваємо у кулуарах Верховної Ради. О 10-й традиційно має розпочатися пленарне засідання, допоки, як видно, у кулуарах не дуже людно, адже депутати лише збираються до сесійної зали. Скоро відбудеться реєстрація, вже потім відбудеться сесійне засідання. Сьогодні традиційно на порядку денному питання ратифікації у народних парламентарів, а також вони мають розглянути та вже сподіваємося ухвалити проект бюджету на 2022 рік у другому читанні. Також є законодавчі ініціативи стосовно перерозподілу коштів і виділення 2,5 мільярдів гривень на інфраструктурні проекти. Це передбачається і ремонт доріг, і, зокрема, і на місцевому рівні. Це продовження проекту «Велике будівництво». Крім того, як і заявляв напередодні у своєму посланні президент Володимир Зеленський, є намір в української влади створити власну національну українську авіакомпанію на рівні з лідируючими авіакомпаніями світу. Тож сподіваємось, що це станеться, і ми отримаємо дійсно гідного національного авіаперевізника. Крім того, ще є ініціатива стосовно підтримки бізнесу, бізнесменів, бізнесу, підприємців у період карантину, які постраждали від карантинних обмежень. І ще у порядку денному народних обранців законопроект про столицю міста Київ. Ну що ж, вони ухвалять та розглянуть. Сподіваємося, що не буде ніяких форс-мажорів сьогодні. Колеги, я сподіваюся, ваші гості вже на місці, тож я передаю слово вам. Олеся, ти вгадала, ми вже готові працювати. І до нашої розмови долучився народний депутат України, який представляє позицію фракції «Слуга народу» і є членом Комітету з питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук. Пане Дмитре, раді вас вітати у нашому ефірі, раді вас бачити, оскільки не могли розпочати ефір без вашої присутності. Ну, бачите, потрібен не тільки законопроект про столицю, а ще щось робити в столиці, тому що ніде неможливо доїхати. Страшенні корки сьогодні. Страшенні, що вчора, що сьогодні. Снігу випало там 2 міліметри, а вже все стоїть. Щось потрібно регулювати. До речі, законопроект про столицю стоїть у порядку денному аж перед останнім. Які шанси, що до нього сьогодні встигнете дійти? Ой, не впевнений, що дійдемо, не впевнений. Ну, можливо, що продовжимо це день. Це через те, що бюджет на порядку денному, так, бюджет на день. Саме головне – це бюджет на сьогоднішній день. Ну, а ми хочемо поговорити з вами не тільки про це, а про що саме, про це далі. Президент України Володимир Зеленський виступив у Верховній Раді зі своїм щорічним посланням. Протягом більш ніж 40-хвилинної промови гарант Конституції говорив як про досягнення, так і про амбітні ініціативи на майбутнє. Перераховуючи здобутки, президент часто використовував слово «вперше». Зокрема, у 2021 році розмір економіки України вперше досягне рекордного рівня за період незалежності і перевищить 190 мільярдів доларів, що більш ніж у докризових 2008 та 2013 роках. За словами президента, також вперше, починаючи з 2013 року, Україна знизить державний борг до рівня нижче 50% від ВВП. Золотовалютні резерви України зросли і сьогодні досягає 30 мільярдів доларів, що є найвищим показником із того ж 2013 року. Також вперше, як зазначив президент, в історії незалежної України ставка кредитів для малого та середнього бізнесу опустилася нижче 10%. Наразі це у середньому 9,7%. А завдяки програмі «Доступні кредити 5-7-9» український малий та середній бізнес отримав понад 70 мільярдів гривень і створив тисячі нових робочих місць, підкреслив Володимир Зеленський. Також він анонсував і амбітну програму кредитування «Українська мрія». Про неї можемо почути у прямій мові президента. Незабаром ми запускаємо програму «Українська мрія», за якою кожен громадянин нашої держави, який чесно сплачує податки, зможе отримати кредит за ставкою 5%. 5% у гривні для придбання власної нерухомості, електромобіля та здобуття освіти або зміни професії. Пане Дмитре, ну хочеться почути ваші враження від промови президента. Вона була емоційною, народні депутати реагували дуже жваво. Які залишилися у вас спогади і враження? Ну, сильний виступ, як завжди. Дуже позитивно, що президент наголосив на наших перемогах, перемогах нашої України, тому що президент є представником нашої країни у всьому світі.
а не тільки показувати, знаєте, як у нас звикли, негатив, те не так, те не так, те не так. Щодо кредитних програм, я скажу, я сам як підприємець з 20-річним досвідом до політики мріяв про такі кредити. Я дуже добре пам'ятаю часи, коли я кредитувався під 40-50%. Я дуже пам'ятаю часи, коли можна було запозичити кошти тільки десь готівкові під 10-15% місяці, то в валюті. Пане Дмитре, ми практично наближаємося до європейських оцих кредитних стандартів. Я скажу, набагато в чому навіть краще, чим європейських. Я от знаю, в Рівному в мене багато знайомих підприємців, бізнесменів взяли на сьогоднішній день кредити по 10-12 мільйонів, 8 мільйонів. Під час карантину 0%. Після того, як завершиться карантин, ну, ще ніхто не знає, коли він завершиться чітко, буде ставка 3%. Хтось взяв під виробництво собі, от будують там харчової промисловості виробництво, хтось для обігових коштів. Такого в історії незалежної України взагалі ніколи не було. Я вам скажу, не так просто навіть під там такі відсотки взяти кредити в той же Польщі чи Німеччині. Там так, ну, так просто, там також кошти не даються. Пане Дмитре, а тут головне, хто компенсуватиме різницю між ринковими ставками і тими, які пропонує держава? Я так розумію, це пільгові умови будуть. І чи закладені вони вже в бюджет, прораховані на 2022 рік, коли ця програма може бути введена в дію? Я розумію, що спочатку потрібно закон ухвалити. Да, спочатку потрібно ухвалити закон, але так як ми йдемо шляхом, знаєте, розвитку України, і у нас кожен рік збільшується бюджет, збільшується надходження від митних платежів, то коштів вистачить і на компенсатори. Це 100%. От, власне, про ще одну програму, про яку згадав президент, у нас є ще одна ще можливість побачити його виступ. Давайте пригадаємо, що це за програма. Я вношу законопроект про економічний паспорт українця. До 10 грудня, відповідно до нього, ці кошти, плата за використання наших українських надр накопичуватиметься на персональних рахунках дітей громадян України. По досягненню повноліття наші діти зможуть використати ці гроші для отримання освіти в Україні. Тож чудова ідея. А власне, яким чином вона може бути реалізована? Адже потрібно також гроші на це. Чи передбачені, власне, напередодні Верховна Рада ухвалила 56.00 з приводу оподаткування той же викопних копалин, в тому в числі рент, да? Де під це, цю програму будуть братися кошти і які гарантії, що вони будуть збережені, де вони будуть накопичуватися, зберігатися? Ну, по-перше, дану програму, яку оголосив президент, ми ще обіцяли під час президентської кампанії, коли ми ще були за командою, ми казали, що податки, рента, знада мають іти для наших діток, для накопичення, як в розвинутих країнах, ви знаєте, таке відбувається і в Об'єднаних Арабських Еміратах, в інших країнах, а не так, як завжди йшло, знаєте, комусь, одному, двом людям. Так, для цього ще потрібно проголосувати законопроект, який готується. Я думаю, чим швидше буде винесений після проходження комітетів до сесійної зали. А взагалі, де взяти кошти? Ну, бачите, як якось так дивно відбувається в нашій країні. От всі критикують, але критикує той, хто, як президент вчора сказав, не здійснив свої історії в своєму житті ні маленького будівництва, ні середнього будівництва. А в нас якось і велике будівництво відбувається, збудовано 13 тисяч кілометрів доріг, сотні мостів, сотні шкіл, садочків, це далі буде продовжуватися. І це майже без зовнішніх запозичень, а це, знаєте, за кошти платників наших податків. Тобто завжди платники податків платили кошти, кошти направлялись незрозуміло куди. Я добре пам'ятаю, навіть на Рівненщині, коли там висіли такі великі білборди від уряд, там такий-то не буду називати, відремонтовано 80 кілометрів доріг, а їдеш яма на ямі, колеса відпадають, от якщо взяти Рівненське Полісся. Сьогодні там ідеальна автострада, можна так сказати. Тобто кошти завжди у бюджеті були,
кошти завжди у бюджеті є і будуть, тому що наші підприємці сплачують податки, промисловість сплачує податки. Але вже хто як розподіляє, чи розподіляє на те, щоб, знаєте, замовить в 20 раз по завищеній ціні щось на оборонну промисловість, тому що там той завод, якийсь близький до якоїсь влади був, да? Чи кошти направити для наших громадян, тому що автошляхи, там, інфраструктура, це стосується кожного нашого громадянина, це безпека, комфорт. І без них не буде розвиватися внутрішній інвестор, тому що всі кажуть, от нам би там завтра прийшов би зовнішній інвестор. Ну він ніколи не буде присутній на території України, в першу чергу, поки себе не буде комфортно почувати внутрішній інвестор. Я скажу, як я внутрішній інвестор, також з досвідом, я якщо будував десь підприємство чи якийсь об'єкт, я шукав, щоб туди був ідеальний під'їзд. Тому що ніколи не поїде клієнт, ніколи не можна влаштувати нормальної логістики, якщо немає автошляхів. Так само і на всі ініціативи президента кошти знайдуться, кошти є у бюджеті. Головне їх спрямовувати для українського народу, а не для двох-трьох людей в країні, як це відбувалось завжди. Ну, з приводу самих же українців, президент з парламентської трибуни Володимир Зеленський говорив не лише про позитиви, яких вдалося досягти, а він говорив і, власне, про негативні кейси. Зокрема, про судову реформу. Згадав про те, що час від часу до неї держава, влада повертається, але завершити її досі не можемо. І тому наголосив на тому, що найближчим часом у цьому питанні потрібно буде поставити остаточну крапку. Давайте послухаємо президента з цього приводу. Судова реформа в Україні. Тут пишатись, я вважаю, поки що нема чим. Нема чим. Ми тільки на початку цього складного шляху, ми лише проголосували перші два закони. Розпочата судова реформа в Україні не вперше, але вперше її буде доведено до кінця. Пане Дмитре, з того, що поки що триває або планується, що би ви виділили як головне? Ну, я точно не спеціаліст судової реформи, у мене трішки інший напрямок, але я точно як громадян України можу сказати, що хтось до її має завершити. Президент заявив амбітний план. Ми її маємо завершити, значить, будемо завершувати. Що у нас, що стосується судова реформа? Того, щоб кожен звичайний громадянин, підприємець, невеликий бізнесмен мав таку, знаєте, свою силу в суді. Ну, так можна сказати. Тому що на сьогоднішній день її мають тільки якісь впливові люди, чи люди, які мають кеш. На жаль, так. І, на жаль, так було в нас десятиріччями. І без судової реформи, без її завершення, коли кожен маленький підприємець, який має кіоск, який, можливо, місцева влада знімає чомусь підйомним краном, хоча в нього є якісь документи, чи ну, будь-що, має відстояти свої права. Суд має бути на стороні завжди держави і кожного звичайного громадянина, а не на стороні впливових босів з товстими гаманцями. І хочеться, щоб ці суди вітчизняні захищали кожного українця. Так, це дуже важливо. Це складна дуже реформа, я скажу, напевно, одна найскладніша, тому що тут дуже працює людський фактор. Суди, напевно, важко перевести в діджиталізацію, да, в дію, можливо, щось в якійсь частині. Тому що, на мою думку, те, що працює от в електронній системі, це є ідеально. По крайній мірі, для майбутніх поколінь то точно. Тому що, ви бачите, сьогодні вже не потрібно бігати по 10 інстанціям, щоб отримати якийсь папірець, не чекати його по 10 днів, а все здійснюється за хвилини. Сьогодні навіть підприємця зареєструвати в дії – це 10-15 хвилин. А ви згадайте, ще рік, два, три, чотири тому, скільки потрібно було кругів ада обійти, щоб взяти це. А якщо взяти 6, 7, 10 років тому, навіть приписатися, змінити переписку, чи взяти якісь бумаги в БТІ,
Це ж там в чергу, чи зрішав. Пане Дмитре, власне, з приводу цієї цифровізації, да? А Зеленський Володимир анонсував уже із 1 лютого 2023 року електронний перепис населення разом з відомою в світі компанією Apple. І, можливо, навіть вибори наступні можуть відбуватися також за змішаною системою, в тому числі електронною. Можливо, чи і будуть. Чи готове українське можливо, суспільство можливо, і будуть цього? Відбуватися перепис населення у нас, я навіть не знаю, коли відбувався, чи електронний. То, напевно, ніколи. Ну, електронне так точно ніколи, а такі навіть це була дуже давня вже історія. Так підписали угоду з Apple, вони перші перевели електронний перепис населення в США. Ми будемо другою країною у світі, і ми чітко маємо розуміти кількість наших громадян, кількість по віку, тому що, знаєте, не можна, от ви уявіть, ну, з такої, давайте, з простої сторони, щоб людям було зрозуміло, якщо від підприємець. І якщо ви не знаєте, скільки у вас чітко працює людей, там 50 чи 70, да? Хто має який дохід, хто виконує яку функцію, як можна будувати стратегію подальшого розвитку вашої підприємницької діяльності. Країна – це також, ну, держава, це велике, якби, величезне підприємство, можна так сказати, з хорошої точки зору. Не чиєсь, а кожного громадянина. І для того, щоб країна розвивалася, мала розвинуту економіку, потрібно чітко розуміти населення, по віку населення. І для цього, ну, зрозуміло, що дуже добре, що долучилась до нас світова компанія Apple. І ми, в принципі, переведемо її на найвищу рівні. А от, власне, з приводу електронних виборів, от технічно Україна до цього готова? Дуже коротко. Ну, сьогодні точно не готова. В першу чергу для цього і робиться потрібно цей перепис, так? Перепис. Дякуємо вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що гостем нашого ефіру був Дмитро Соломчук, народний депутат, який представляє позицію фракції «Слуга народу». Вітаю, успішного дня вам. Дякуємо, і ми вам також бажаємо продуктивного дня. Ну, а просто зараз передаємо слово у кулуари парламенту. Наша колега Олеся Ніцевич вже готова спілкуватися зі своєю гостею. Дякую, Сашко. Вітаю всіх телеглядачів, які щойно до нас долучилися. Дякую за вашу увагу. Дійсно, поряд зі мною Оксана Савчук, народний депутат, яка є позафракційною. Пані Оксана, вітаю вас. Доброго здоров'я. Доброго дня. Пані Оксана, маєте ухвалювати сьогодні проект бюджету, ще розглядати у другому читанні на 2022 рік. І ви, як у нас представниця Івано-Франківщини, яка була обрана по мажоритарному принципу, так, ви є представниця. І там що передбачається на місцеві громади. Плюс 6 мільярдів гривень на соціально-економічний розвиток і ще 9 мільярдів на інфраструктуру. Дивіться, ключові речі, які зараз, власне, стосуються всього місцевого самоврядування, які піднімають усі, це є декілька поправок, що будуть стосуватися таких ключових моментів. Перше, це є ПДФО. Який відсоток ПДФО буде направлений на громади. Зараз розглядається робоча версія, що це має бути 4%. Цих 4% ПДФО, насправді, нам би хотілося, щоб вони пішли на розвиток, але швидше за все вони підуть на покривання різниці в тарифах. Але ми би дуже хотіли, щоб були ухвалені поправки, яка передбачає окреме покривання різниці в тарифах. Це перше зараз нам цікаво, бо я не знаю, яке рішення по цьому прийняв бюджетний комітет, який засідав вчора вечором і ще сьогодні зранку. Другі поправки – це стосується, власне, освітніх субвенцій, на те, щоб освітні субвенції покривали повністю всі витрати. І, власне, було доручення Кабінету міністрів показати, розробити нам нову освітню формулу. Я знаю, що Міністерство освіти її розробило. Тепер ключове завдання, щоб вона була включена в державний бюджет. До речі, пані Оксана, а є вже прописано у проєкті бюджету, як будуть виглядати ті комісії для розподілу субвенцій? Дивіться, по розподілу субвенцій, це переважно робиться так, ці кошти вираховуються від загальної кількості по формулі. Тому дуже важливо, щоб формула була змінена не така, як сьогодні. Що мається на увазі? Наприклад, якщо для міського населення кількість учнів 29 дітей в класі є абсолютно нормальним, то для сільського населення це треба просто знизити планку. І вказати, що для сільських шкіл така норма має бути, там, наприклад, 21 дитина чи 20 дітей. І тоді ми можемо сказати, що буде фінансуватися. В інакшому випадку міста, якщо, наприклад, 29 дітей немає в класі, то означає, що освітньої субвенції не поступає взагалі
на вчителя. І тому це йде за рахунок міських бюджетів. А в селах просто починають закривати школи. Тому, щоб цього не допустити, це називається, власне, якісна, хороша освітня формула. Ще один ключовий момент – це є, щоб акциз на сигарети, акциз на пальне, він в повному обсязі доходив на місця, тому що це теж є дуже важливі бюджетоутворюючі на місцях речі і податки. А там точилися дискусії, пані Оксана, так, що хотіли прибрати цей акциз із місцевих громад передати до державного, ну, вже до центру. Так, і плюс формула того, як він буде розщеплюватись. Тобто ми все ж таки вважаємо, що він має йти напряму, а не загальний рахунок і після цього розщеплюватись, тому що ми розуміємо, що ці кошти будуть йти із затримками. Ну і, звичайно, ключове і ключове питання для всіх місцевих громад – це є тарифи. Тобто ми чудово сьогодні розуміємо, що ми розуміємо тенденції до кінця цього року, які будуть по тарифах, по договорах, яка буде ситуація наступного року, ми не знаємо, але опалювати школи, лікарні, інші заклади, ну, всі зобов'язані. Пані Оксана, щодо тарифів, на початку осені, на початку сесії, прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомляв про те, що не буде підняття тарифів, і задля цього був підписаний навіть відповідний меморандум із місцевими радами щодо непідняття цін в опалювальному сезоні. Яка ситуація, от, на прикладі вашого округу? І сюди ж хочу ще додати ту ініціативу, програму масштабну, яку анонсував президент України нещодавно стосовно енергомодернізації багатоквартирних будинків. До речі, що правильно Лорій зачепили, перше, що стосується на підняття тарифів. Ну, фактично, ми можемо з вами констатувати той факт, що уряд каже, ми не будемо піднімати тарифи для населення, вони залишаться незмінними. Але вони піднімаються для підприємництва, тим самим ми розуміємо, що для населення все підніметься. Вартість пального, вартість продуктів харчування, вартість хліба – це все підніметься і воно все одно вплине на населення. Що стосується, наприклад, тих же місцевих рад, в пакеті НСЗУ надання медичних послуг взагалі не враховані тарифи. Тобто собі уявляєте, що вони все одно зараз зросли на 16,40, це по меморандуму, а ми розуміємо, що їхня вартість біля 30 гривень метр кубічний. Тобто де, ще треба десь винайти майже 100% компенсації. А ці кошти не закладені в тарифі, наприклад, для лікарень, поліклінік. Тобто ми уявляємо, яка левова частка паде на місцевий бюджет. Тому ми вважаємо, що при затвердженні нового пакету НСЗУ повинні враховуватись бути такі кошти, як енерготарифи, хоча б частково. І друге питання – це є гірські. Ви знаєте, що в мене округ належить, у нас є багато гірських територій, це Прикарпаття ціле, і медикам не враховані доплати за гірські. Це є така для вчителів, для всіх це є обов'язково згідно закону. Тому ці речі ми будемо просити, щоб вони були враховані. І друге, що стосується термомодернізації. Я особисто спілкувалася з тими керівниками ОСББ, які цього року взяли енергокредит. Це є, власне, енергодім, є така програма державна. І я би дуже хотіла, щоб вона покращилася в тому сенсі, що надзвичайно тяжка бюрократична складова. Уявіть собі, коли ОСББ в березні подає заявку, у нас таких є два ОСББ, з якими я комунікувала, і тільки в середині, початок серпня, кінець липня, їм приходить якась відповідь. Ви собі можете уявити, скільки ми часу втратили на те, щоб прийшла якась відповідь, поправте, будь ласка, дві коми. Потім знову їм відсилаєш. Тобто ця процедура повинна бути спрощена. В інакшому випадку люди розчаруються в цій програмі. Я би, звісно, хотіла, щоб ця програма працювала краще. У мене вже є на цей план повністю конкретно виписано по пунктах, що потрібно змінити. Ці навіть керівники, які на власній шкурі відчули, як це, готові приїхати і розповісти. Про таку зустріч ми будемо говорити в міністерстві. Тому термомодернізація – це, звичайно, плюс. До цього всього ми з вами повинні були говорити, які державні регулятори впливу будуть на наших ключових моментів. Облгази, обленерго – це зараз, звичайно, ключові речі, бо з ними працювати дуже складно на місцях. Дякую вам, пані Оксано. Я нагадую, що з нами була Оксана Савчук, народний депутат позафракційна. Дякую, телеглядачі, що залишаєтесь з нами, не перемикайтеся. Ми скоро повернемося знову із кулуарів Верховної Ради. Ну, а зараз я передаю слово своїм колегам у студії. І ми підхоплюємо це твоє слово. Олеся Ніцевич наживо спілкувалася із народною депутаткою з кулуарів Верховної Ради України.